Серед 26 хлопців із Тернопільщини, яких відправили на строкову службу, був і Павло Петрук. Хлопець пережив на початку червня операцію. Мені робили операцію на видалення пахової грижі і варикоцели. Операцію робили 1 червня. Лікар встановив, що потрібно рік після операції. У військкомат Павла викликали під приводом підтвердити відстрочку. На місці хлопець пройшов ще одну медкомісію, у якій запевнили, що він цілком здоровий і придатний до військової служби. Окрім того, Павла не випускали із пункту збору строковиків 3 дні. В районному військкоматі мені надали відстрочку на рік. Але в Тернопільському військкоматі, в обласному, цю відстрочку анулювали. І під погрозою, що її анулюють, запропонували мені з'явитися в військкомат і підтвердити цю відстрочку, показати шрам. Я приїхав вже з документами, які засвідчують, що мені потрібна реабілітація, і в результаті мене просто протримали там 3 дні, і сьогодні вже відправка. Зробили військовий квиток перед тим, як я пройшов медкомісію. Ще такий нюанс, в справу була підклеєна виписка з лікарні, що мені робили операцію, а вже сьогодні ця виписка була вирвана. Військовий юрист Володимир Малишевський стверджує, якщо все було дійсно так, як розповів хлопець, і з його справи у військкоматі зникла довідка, то Павло може звертатися із скаргою у військову прокуратуру. Однозначно, тут він має право звернутися з відповідною скаргою до військового прокурора або до військової служби правопорядку. В частині того, щоб пояснити, що були відповідні документи, в нього була відстрочка терміном до 1 року. Якщо все ж таки буде встановлено, що да, є там протокол засідання комісії, є відповідні рішення, де йому надана ця відстрочка, і цю відстрочку треба було підтвердити ще раз проходженням ВЛК, але документи там, як він пояснив, довідка була вирвана, це є порушенням. Якщо інформацію підтвердять, то хлопцю передбачається матеріальне відшкодування, а воєнкомам – покарання.